вітання всім глядачам каналу «Студіо». Говоримо ми сьогодні про децентралізацію. Гість програми сьогодні – експерт з питань децентралізації Іван Дем'янчук. Доброго дня. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація наразі з децентралізаційними питаннями? Адже ми чуємо, що час від часу обласна адміністрація подає на затвердження в Кабмін таку кількість громад, іншу кількість громад, десь перекривають дороги, десь люди вимагають створення. Яка остаточна ситуація станом на сьогодні, на початок березня? Ну, обласна державна адміністрація виконує доручення уряду. На кінець-то доручення в Закарпатті виконується, тобто процедура проходить, і вона, як передбачено законом, виконує ці всі доручення, які проводить минулий кабінет міністрів, і я думаю, з надією, що буде продовжувати цей, який буквально вчора був проголосований і вступає в свої повноваження. Дійсно, наприкінці лютого обласна державна адміністрація після декількох консультацій в кабінеті міністрів, після проведення декількох робочих публічних зустрічей на рівні області, подала такий уже зважений, будемо казати, остаточний варіант перспективного плану Закарпатської області у кількості 64. Це фактично ті 60, які обласна рада проголосувала, і ті 4, які за той період з вересня минулого року фактично пройшли етап добровільності, прийняли відповідні рішення, пройшли процедуру, навіть направили на Центральну виборчу комісію, але вже Центральна виборча комісія прийняла рішення, що не буде призначати цього року, а вже осінь разом з черговими місцевими виборами. Тому вийшло 64 потенційні об'єднані територіальні громади. Це все зробили практично всі області. І після цього зараз уже Кабінет міністрів по-процедурно має затвердити якби остаточний базовий рівень, на основі якого будуть призначені перші вибори і чергові вибори осінню, 25 жовтня, точніше, по всій Україні. Приблизно їх там буде десь 1400 плюс. По всій Україні у нас адміністрація, обласна державна адміністрація бачить 64 об'єднані територіальні громади. Власне, про вибори, які будуть в жовтні, ми поговоримо трохи згодом. Зараз попрошу вас нагадати всім нашим глядачам, можливо, чиновникам, можливо, представникам місцевого самоврядування про те, яка методика створення ОТГ. І чи дозволено порушувати закон, особливо ті нормативні акти, які вже ухвалені, які вже закріплені, де вже проведені вибори? Ми пам'ятаємо методику 2015-го, вона постанова, яка була затверджена Кабінетом міністрів, рекомендаційна. Зараз вона більш деталізовано розписані чіткі критерії. Це фактично стосується більш конкретно кількості, площі, хоча в деякій мірі населення вже примножено, бо раніше не було там більш чітке населення. І дуже фінансова спроможність, там, дотаційність – це теж вже зараз враховується так званий коефіцієнт спроможності кожної об'єднаної територіальної громади. І вже при аналізі цих 64 Закарпатська обласна державна адміністрація обов'язково аналізувала і подавала згідно тих критерій. 5 критерій, які більш-менш. Вони не так, як кажуть, зобов'язують, але вони мусять бути для виконання. І там показано середній рівень, низький рівень і високий. З тих 64 в Закарпатті немає низького рівня ні в одної об'єднаної територіальні, тобто або середній, або високий. Правда, високого теж не дуже багато, буквально там 25%, але це пов'язано з нашою дотаційністю, це пов'язано, що у нас немає багато земель, у нас не може бути 200 кілометрів га об'єднана територіальна громада, їх одиниці, ну там у Чернянську, можливо на Рахівщині, там, або десь гірські території, де дійсно великі площі, а не так багато населення. У нас інша структура, і ми неодноразово на всіх консультаціях там Кабінету міністрів і представникам Мінтертериторії громад розказували, що немає, у нас великі потужні населені пункти, які конкурують між собою по центрах адміністративних послуг. Тому ця вся методика витримана фактично і подана для Кабінету міністрів. Зараз вони мають остаточні, ця робоча група при Кабміні, розглянути ще раз остаточно в більш вузьких колах по кожному тому, і дійсно має бути 24 постанов по кожній області, і ми будемо чітко бачити. Я думаю, що це уряд мав би виконати у березні місяці.
адже вже дійсно виборчий процес вже почнеться з липня, тому треба це все затвердити, цей базовий рівень, і тоді можна обговорювати дуже потужно останній тиждень, наступний, обговорюється по областях і по всіх територіях, це конституційні зміни. Це другий етап, але без цього етапу, я думаю, важко буде зробити, поки не буде затверджено перспективний план. Ну і дуже хочеться, щоб Верховна Рада все ж таки ті засади про адміністрацію, ті законодавчі акти, які ми не повертають зворотність і допомагають втілити дійсно той результат, щоб вибори відбулися в жовтні на новій територіальній основі. Я думаю, вони розберуться з тим наконець-то законопроектом про землю, який там блокує і багато питань не може вирішуватися, які вже дійсно горять на черзі. Зараз з перезагрузом і з відповідним підготовленням документів дуже тішимося, що весна настане, децентралізаційна весна, яка завершить ці всі процеси і відбудуться вибори. Люди напів України живе в інших відносинах і вже давати якісь відповідні кроки назад, це просто буде нелогічно, незрозуміло нашому суспільству і в апріорі вже. Так як органи місцевого самоврядування переважна більшість дозріло. На жаль, не можу казати всі, бо і деякі таке відчуття, що кожного дня моляться, щоб залишилось так, як є. Пане Іване, якраз ви згадали про органи місцевого самоврядування. Нещодавно з'явилася заява Мукачівського міського голови, голови Мукачівської ОТГ, так що нібито ОДА, Кабінет міністрів, Київ, Ужгород, всі блокують звернення, які надсилають люди зі Жнятина. І незрозуміло, чому, мені, наприклад, не дуже зрозуміло, так, можливо, ви поясните, чому хочуть приєднати Добробратово і Негрово, адже це величезна відстань. Між тими є ще одна ОТГ – Верхньокоропецька. Поясніть, будь ласка, наскільки правомірними є такі заяви? Ну і, власне, це просто заяви. Чи мають вони якісь наслідки і з якою метою вони робляться? Ну, повторюсь, з настанням дня волевиявлення заяв буде багато. Не тільки з Мукачева, а уявіть собі, у нас до цього було 337 керівників. Чи сільських, чи вони десь зараз мають реалізовуватись. Після того показувати своє амплуа, показувати я, йти на вибори на ту чи іншу територію, чи депутатами ОТГ, чи на голову, зараз же так само дилема районних депутатів, якщо їх не буде згідно Конституції. Тобто багато людей буде сконцентровано на тих 64 потенційні посади, будемо так говорити. Тому кожні будуть боротися за якісь відповідні цілі, за вподобання виборців. Це дуже важливо. Тому експертне середовище і багато, і обласна державна адміністрація, і Кабінет міністрів, всі мають дивитися на це так, тверезими очима. Бачачи карту, враховуючи ці думки, бачачи проголосування, трохи настрої відповідно тих населень, які вже зробили виявлення, і приймати відповідне рішення. Заява, відповідно по Жнятину. Жнятину процедурно визнано уже Кабінетом міністрів в складі Горанди. Тобто у грудні місяці була постанова, 29-го з'явився текст, де чітко сказано, що Жнятинська сільська об'єднана територіальна в перспективному плані. Також були проведені консультації вже після того, на яких був Андрій Вікторович присутній в Кабінеті міністрів, йому чітко сказали, навіщо вам там 22 кілометри тягнути то відповідне село. Але є рішення сільської ради, яке було надіслано в міській раді і надіслано в обласну державну адміністрацію. Хоча я знаю, що йдуть зараз судові процеси по цьому рішенню, що деякі депутати вбачають у порушенні процедури Жнятинської сільської ради, вбачають, і зараз іде судовий процес в суді в місті Ужгороді, засідання проходить, можливо, вже закінчилось, не відслідковую, але воно проходить, що деякі депутати звернулися, що діючий голова порушив процедуру добровільного об'єднання. Діючий голова села? Так, да, Жнятина. Тому ці всі зважені процедури, коли було подано в обласну державну адміністрацію ще Ігоря Семеновича Бондаренко, він був в курсах. Тоді прийшла відмова на приєднання? Прийшла відмова. Три причини. Відстань, несуміжність, повна суміжність з територіальною дорожнього покриття. І третє питання в суді. Очікували рішення суду, тоді би можна було приймати відповідне рішення обласної державної адміністрації щодо Жнятина. Щодо Добробратова і Негрова. Тут історія більш глибоко закладена, тому що в 2017 році вони хотіли створити Залужанську.
І є прийняті відповідні рішення Залужжя, Завидово, Доробратово і Негру, тобто створити свою об'єднану територіальну громаду. Але тоді одна з шести, вона була одна з семи, які попередній губернатор Геннадій Геннадійович, який не давав висновки. Але і була друга дилема, бо вони в сукупності досить мінусові. Будемо вважати, бюджет не занадто великий, і тому це питання пригальмувалося навіть у 2019 році, бо добре розуміючи голови, не дуже сильно хочуть брати відповідальність з мінусовою об'єднаної територіальної громади. Будемо відверті. Тому це питання, і вони тоді тяжили в сторону сіл Мукачівського району. Ну, в всіх перспективних планах обласна державна адміністрація їх малювала до Мукачівської об'єднання, цю частину, яка в сторону Іршавщина, але за цей період створилася Великокоропецька, ну, тобто Верхньокоропецька, яка вже подала ці всі процедури, і частково вона вже відрізає пряме сполучення через село Березинка, яке входить сюди, і до міста Мукачево. Тобто зараз логічно з Доробратова або схематично добратися до міста Мукачево через Форнуш – це вже більше 40 кілометрів. Тому, напевно, ці всі управління архітектури або інші проаналізували, подивились історичні дані, адже дуже багато там історичних даних, і було вирішено питання в майбутньому перспективному плані до Кам'янської діючої об'єднаної територіальної громади. Хоча, кажу, вони більше тяжіли рішення сесій Доробратова і Негрова в сторону Мукачівщини. Мукачівщини, так? Ну, напевно, зараз, якщо б їм задати питання, ну, якщо не буде Мукачівської, а до Коропецької, я думаю, вони б не дуже хотіли до Верхнього Коропця приєднуватися. Краще залишитись поки так. Ну, але це виходить нонсенс. Якийсь так, села, які, скажімо, територіально від Мукачева там більше 20 кілометрів, так, між ними ще одна величезна ОТГ, вони ніби... Ну, міський голова заявляє про приєднання. Ну, невже так, навіть є якісь шпаринки в законі, аби так приєднати? Ну, і, наскільки я знаю, нема. Ну, немає. Я кажу, вони зараз не можуть і прийняти рішення, тому що має спочатку прийняти до міста Мукачево Форнуш, там Макарово, щоб бути суміжним з Мукачево. Ви пам'ятаєте, коли принимала Нижній Коропець? Вони не мали можливості приєднатися до Мукачева, поки Павшина не дала рішення. Ну, закон говорить чітко, в рамках перспективного плану, плюс які межують. Тобто зараз Доробратово і Негрово через 4 чи 5 сільських рад територіально межує з Мукачевською міською об'єднаною територіальною громадою. Тому перш за все треба робити було діалог з цими населеними пунктами, а є документи, які Макарево не дуже хоче йти до міста Мукачева, а воно давало і писало на Міністерство регіонального, що воно краще з Верхнім Коропцем, то якщо б це було приєднано, то це дійсно відрізало навіть і Залужжя, і Завидово, не тільки Доробратово і Негрово. Ну, очевидно, це більше політичні заяви, як ви сказали, що чим далі, тим їх буде більше. Абсолютно вірно, тому що бачення, це ми відчуваємо дух історичності зараз над цим перспективним планом, ми розуміємо, що має бути якийсь остаточний розподіл, і такі точечні запитання, точечні сільські ради залишилися, які ще можуть там приймати відповідні рішення. Я не знаю. Я знаю, що були, по-моєму, консультації вчора Доробратова-Негрова з керівництвом обласної державної адміністрації. Їхня прерогатива, як... Ну, я не, процедурно зараз обласна державна адміністрація вже вона відправила. Тобто це вже питання, скоріш за все, до Кабінету міністрів. Якщо вони звернуться, то тоді вже Кабінет міністрів, розгорнувши плахти Закарпатської області, просто подивиться і прийме рішення, чи залишити у майбутньому перспективному плані, який буде в новому адмінтерустрої до Кам'янської ОТГ, чи дійсно приєднати або створити до Мукачівської міської об'єднаної. Є можливості і там, поки це вже в підвішеному стані, тому що Верхня Коропецька ще не була проголосована і вона не була у попередній постанові Кабміну. Вона зараз пропонується як самостійна об'єднана територіальна громада. Якщо її врахують, то ці можливості тають до міста Мукачево цих двох населених пунктів. Добре, пане Іване, власне, ми знаємо, що кінець жовтня вже не так і далеко. Наскільки готова Україна зараз до виборів на рівні ОТГ? Ну, навіть, скажімо, візьмемо Закарпатську область, так? Ну, зрозуміло, що буде йти певний супротив. Кожен буде намагатися з цих більше як 300
керівних місць отримати хоча б одне в цих 64. Власне, законодавчі процедури, підготовка. Наскільки, ну, про готовність комісії про саме говорити не будемо зараз, так? Але наскільки готова область, країна до цих нових виборів? Знову ж таки, в Конституції поки що змін немає жодних, як ви згадали, так, що йде блокування через земельне законодавство. Власне, адмінреформа, що з нею буде? І з цими районами, укрупнення, неукрупнення, що відбудеться? Вам уже як експертам відомо? Дорожня карта, як не дивно, зараз ми аналізували, між нами експертами вона в середовищі проходить в Фейсбуці, ще намальована в кінці 2018 року попереднім Володимиром Борисовичем Гройсманом. Вона чітко виконується і ціль не міняється. Жовтень 2020 року на новій територіальній основі. Чітке заявлення там Дениса Анатолійовича Шмеля вчора, що децентралізацію потрібно завершити, тим більше він мав можливість попрацювати і губернатором Івано-Франківським, який дуже чітко непогані відгуки підтримав децентралізацію, і міністром, віце-прем'єром буквально місяць попрацював. Я думаю, що це питання буде номер один у даного уряду, і всі механізми будуть знайдені з Верховною Радою, щоб ці процедури запустити. Конституційні зміни набагато складніші. Вони стосуються другого рівня, там, чи повіт, чи замість префекти вже появляється нове слово урядівці. Це вже глобальні речі. Чи мусять вони йти всі в комплекс? Вони краще, щоб вони були завершені, і тоді було проголосовано на кінець-то незворотність на багато-багато років. Але вибори ми можемо провести і без конституційних змін на новій територіальній основі. Адже укрупнення, об'єднання або поділ ми можемо регулювати відповідно законами, які не суперечують діючій конституції. Тому я з певністю можу заявити, що вибори і так відбудуться, але другий рівень цих районів і укрупнення, і краще, щоб вибори вже відбулися не в районних радах там, або в якихось інших питаннях, це вже питання конституційних змін. Тому дуже, кажу, весна має бути в крові, добувати більше тестостеронів, і тому і урядовці, і народні депутати мають якнайшвидше прийняти. Процедурно конституційні зміни треба хоча б прийняти в цьому засіданні, це до липня місяця 226, і на початку, поки не почався дійсно процес виборчий, це з початку вересня, в кінці серпня можна 300 голосами це затвердити, і ми вспіваємо виконати все, що просили за ці всі відповідні роки, і дійсно добре обрати у жовтню, і з 21-го року на трирічне планування, ми надіємося, що зараз трирічне бюджетне планування, будемо бачити чітку картину, і кожного ОТГ буде знати, що я можу стратегічно планувати на 3 роки приблизно стільки-то проєктів, стільки-то бюджетних надходжень і так далі. Виконаю більше, це буде добре, не виконаю, значить на ці кошти я відповідно можу собі розраховувати. А після того, наш експертне середовище, інше Міністерство регіонального розвитку хотіло б рекомендувати, що нехай залишать більш-менш, як люди хочуть, тобто нехай буде там 64, це не є страшно. Але це можна буде дуже добре проаналізувати, наприклад, через 3 або наслідуючі виборчі процеси, побачити тих аутсайдерів, фінансових спроможностей по критеріях і сказати, шановні, ну ви не тянете рівень, хоча хочеться, ну, і уряду, і нам хочеться все зразу. Ну, це найкраще, щоб всі на кінець-то Україна... Щоб зранку прокинулися і все було... Ні, щоб Україна йшла і кожна ОТГ йшла в унісон. Ми розуміємо, що будуть більш потужні, більш фінансово неспроможні, але хоч трохи в них буде краще. Ну, явно зараз догнати там Дячівську або Вільховецьку дуже буде важко сусіднім там Буштинові чи Тересові, чи Углі, чи Нересниці. Дуже буде важко це догнати, бо вони вже дуже далеко попереду, але хоча б намагання і результати, я думаю, будуть покладені якнайшвидше. Добре, чи буде... Скажіть, будь ласка, чи буде уряд і надалі дотувати ОТГ? Нові об'єднані громади вже після виборів, які відбудуться в жовтні? Я маю надію, і нам дуже важко було і кожен раз через різні асоціації, через аспектне середовище, кожен раз комусь хотілося при бюджетному році затвердженні щось забрати, щось відняти, щось додатково нагрузити. Тому це дуже буде чітко вже після цього адмінтерустрою показано в бюджеті трирічному, як планував попередній уряд, я думаю, зараз буде продовжено.
раз затвердити, ми бачимо 3 роки. Тобто ми бачимо кількість інфраструктури за 3 роки субвенції, яка надавалася щорічно об'єднаним територіальним громадам. З акцизом, пам'ятають, то забирають, то не забирають. Зараз, я думаю, його точно заберуть на рівень держави, тому що буде побудова, стратегія дорожнього фонду буде по-іншому, і я думаю, що ці процедури підуть. Але такі поняття, як ПДФО, такі поняття, як ті податки місцеві, вони будуть дійсно затверджені і дійсно передані повноваження, думаю, не хуче, чим у районних державних адміністраціях зараз. Просто вони перейдуть на певну кількість тих об'єднаних територіальних громад в тому чи іншому діючому сьогоднішньому районі. І тому дуже така важлива дилема. Хотіли б, щоб воно скоріше закінчилось базовий рівень, ще обмосолити, скільки б укрупнених районів, бо там теж бажання, обласна рада в кінці року прийняла звернення, що хотіло б 6. Але тут уже нам, експертам, регіонального трохи легше, бо це суто прерогатива держави і голосування Верховної Ради. Тому будемо очікувати, обговорювати, це також питання буде непросте. Чи відомо експертам, коли будуть чіткі правила гри? Зокрема, щодо тих же податків, скажімо, які будуть залишатися на місцях. Щодо повноважень, є якісь дедлайни, як зараз люблять говорити, крайні терміни? Такі, тоді-то, скажімо, буде чітко встановлено. Таке податкове законодавство, тоді таке. Чи це поки що на рівні обговорень? Крайні в Україні зараз не бувають, тому що все відбувається дуже спонтанно. Це слово вже в турборежимі. Крайня — це у нас вода зараз продається. Це, напевно, дуже гарна назва. Але ситуаційно ми віримо, що з плануванням бюджету, це вже липень, ми будемо бачити чіткі планування в бюджетній резолюції, як буде закладатися. Тільки всі фінансові можливості, не дивлячись на базовий рівень, не дивлячись на перспективні плани, паралельно з законодавчими процесами, які відбуваються, відбувається бюджетний, згідно бюджетного кодексу. От там чітко це все видно. Це ще, звичайно, не кінець, тому що ми знаємо, коли у нас приймається. Зараз останні роки листопада бюджети приймаються. Слава Богу, не грудень 25-го і не серед ночі, але приймається вже в листопаді. Я думаю, що ми будемо бачити початок липня, потім уже вересень, коли буде, потім першому читанні, другому, і це вже якісь більш-менш поняття буде видно, які гарантії для органів місцевого самоврядування будуть закладатися в бюджеті, і це кошти. Більшість із них мають навести порядок на своїх територіях. Дуже багато, тому що з створенням об'єднаної територіальної громади голови ОТГ наводили порядок, перш за все, на своїй території. Дуже важливо був діалог. Діалог бізнесу, діалог керівництва об'єднаної територіальної громади. У нас є приклади, коли говорили, нам не цікаво, де ви там були в тіні, бо це кошти району не розпоряджалися, але ми зараз плануємо свою територію, просторове планування, свої бажання. Тому всі, і ми консультували як експерти, і продовжуємо консультувати, це стратегічне планування, появляється нове. Ні в одної сільської ради, на жаль, до того моменту не було, вони жили, як кажуть, від понеділка до неділі. А зараз це все набагато якісніше, чіткіше, прогнозування, підкріплене конкретними обговореними речами, які потім реалізуються, і ми з певністю це бачимо вже у діючих об'єднаних територіальних громадах, які то, що прописали, в деяких мірах і деякі ОТГ набагато більше зробили, чим запланували за ці 5 років. Добре, скажіть, будь ласка, що буде після 25 жовтня з районними радами, районними адміністраціями, обласною радою? Адже межі районів зрушаться, так? Чи є потреба загалом у районних радах? Чи, як це все відбуватиметься? Адже є і ОТГ, де межі районів вже не такі, як дотепер були. Абсолютно вірно. Нам би хотілося, щоб районних рад не було, і дійсно вони не потрібні, адже ці всі повноваження перейдуть. На жаль, 25-го ще нічого не відбудеться, навіть якщо будуть прийняті законодавства, бюджет закінчиться до 31 січня. Тобто, фактично, з 1 січня, як би по правилах, і я надіюся, по законодавчих нормах, таке поняття, як діючі райони, у цих межах вже не будуть функціонувати. І 25-го вже не будуть обиратися районні ради, навіть вірю, що і навіть в укрупнені райони, які будуть дійсно затверджені.
Бюджети завершаться, все почнеться, треба ділити. Це виборчий процес, це одна доріжка, перспективні плани, законодавчі, децентралізаційні, конституційні. Це інша доріжка. І третя доріжка – це бюджетні. Ми пам'ятаємо, що в нас вже є дилема, що навчальний рік починається з осені до літа, а бюджетний починається серед зими і закінчується і наступної зими. Тому треба розуміти, зважати на ці всі відповідні речі. Процедура, територія, законодавча база і бюджет – це три різні, але сукупність вони дають відповідний результат. Тому 25-го відбудуться, поки пройдуть процеси реорганізації, як зараз у діючих ОТГ проходили, яких відбулися вибори в грудні місяці в попередніх роках, вони це все інституційно до 1-го. Фактично січня 2025-го пройдуть, приймуть укрупнені так називаємо бюджети, не буде їх зараз 337 бюджетів, а буде там енна. І тому буде прийнято, і це все запрацює по-новому з 1 січня. І як завжди переживав за всі об'єднані територіальні громади, коли в січні були виплачені зарплати, можна було перехреститися, ОТГ буде жити. В якій кількості, потім вже систематизовано, але перші виплати пішли, значить функціонування зайшло. Так і зараз. Січень, місяць, кінець січня покаже всі доліки, недоліки, переваги, кого обрали люди. Вже на початку перші висновки можна буде зробити в січні 2021 року. Після того вже, я кажу, трирічне планування і можемо дати аналізи, де дійсно люди обрали лідера, де обрали трохи не того, адже у нас є приклади, що коли голова ОТГ з 50-мільйонним бюджетом витворяв чудеса і знаходив можливості, а є якийсь 150-ма. Чи проїдав, чи робили якісь не такі планування чітке, що результати не такі втішні або не такі приємні, як навіть в тій ОТГ, яка набагато менше мала фінансових ресурсів. Тут появляється другий критерій – це людський фактор, лідерство, менеджмент і дійсно управління тої чи іншої території. Що скажете на сам кінець? Закарпатцям, потенційним лідерам ОТГ, потенційним виборцям, ну і загалом людям, які будуть жити у цих об'єднаних громадах, як би вже не було, адже до того йде, наскільки розуміємо. Ну, я перш за все всім побажаю здоров'я, всім, тому що рік буде черговий непростий, непростий вже в цьому фінансовому, вже бачимо зараз заяву урядовців, але маю надію, що на кінець-то в цьому році це закінчиться. Процес оговорювання, умовляння, добровільність буде покладено якийсь базовий рівень, на основі якого буде Україна процвітати, Закарпатська область в цілому. Людям чітко розібратися і обрати дійсно тих місцевих лідерів, які там проживають, які там боліють, які знають проблему тої чи іншої навколишніх сіл або селищ або міст. І дійсно зроблять правильний вибір, і пройде там 3-5 років, і будуть казати, що чого ми не зробили це ще в 2006-му, коли починав там Роман Безсмертний, трохи по-іншому, але початки були. Тому правильно обирайте, беріть відповідальність, балотуйтеся на місцевих виборах на різні рівні, і я думаю, що все буде добре. Дякую вам. Будь ласка. Нашим глядачам, я нагадаю, говорили ми сьогодні з експертом з питань децентралізації Іваном Дем'янчуком, тож будьте активні, адже ваша доля у ваших руках. Тримайтесь, нехай все буде добре.